на 777. Пригоди всім! Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і наступної для вас у студії, працюю я, Софія Трощук. І, власне, з важливої інформації розпочинаємо, адже повітряні тривоги охопили майже всю країну. У тих областях, де ще не лунають відповідні сигнали, от щойно залунали, адже зафіксували повітряні сили зліт Міг-31К Російської Федерації. Я нагадаю, що Міг-31К – це носій надзвукової ракети «Кинджал», яка становить загрозу для всіх регіонів нашої країни. Я також нагадаю, що часто ці міги, вони тренуються над небом, але упродовж останнього часу ми з вами спостерігаємо атаки на Україну, на різні області, у тому числі і повторні, так, як це відбувалося вночі, була повітряна тривога для Дніпра, і сьогодні в день також знову чули звуки вибухів у цьому регіоні, тож за краще не нехтувати своєю безпекою і перейти в укриття, якщо у вас є така можливість, або бодай біля укриття перебувати, для того, аби в разі загрози саме вашому регіону швидко сховатися, тому що життя – це те, що окупанти намагаються у нас найбільше відібрати, не дамо їм цього зробити. Будь ласка, бережіть себе. Далі до найважливіших новин станом на цю годину переходимо. Із ситуації в регіонах розпочинаємо. Упродовж минулої доби відбулося 102 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 29 ракетних та 67 авіаційних ударів. Здійснив 67 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Унаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Вночі російські окупанти завдали чергового масованого удару по Україні, застосувавши крилаті ракети різних типів. Йдеться про 3 балістичні «Іскандер-М», 2 зенітні керовані С-300, С-400 із Білгородської області, а також 2 керовані авіаційні Х-59 та Х-69 із акваторії Чорного моря. Наші повітряні сили знищили 2 керовані авіаційні ракети Х-59 та Х-69, також на південному напрямку підбили 3 розвідувальні безпілотники, 2 «Орлан-10» та 1 «Суперкам». Упродовж доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької і Херсонської областей. Під артилерійським вогнем були понад 120 населених пунктів різних регіонів. На Луганщині ситуація і надалі залишається важкою. Для жителів Невського і Новолюбівки забезпечили надання медичної допомоги та пенсійних послуг. З міркувань безпеки організовувати у селах Луганщини, що розташовані в притул до лінії фронту, постійну роботу вузьких спеціалістів є практично неможливим. Але за першої потреби місцевим жителям допомагають дістатися до медичних закладів міст Донеччини. Так, мешканців Новолюбівки і Невського напередодні доправили до офтальмолога та хірурга, які надали селянам планову допомогу. Ще для однієї людини вирішили питання із переоформленням пенсії, якою є ситуація на тимчасово окупованих територіях, слухаємо детальніше. До шкіл так званої ЛНР доставлено чергову порцію російської пропаганди. Відтепер педагоги мусять навчати малечу і молодь термінам зі словника основних термінів, що мають відношення до сфери державної політики щодо захисту традиційних російських духовно-моральних цінностей, культури та історичної пам'яті. Там зібрані найважливіші, на думку Міністерства просвіщення, терміни, які мають донести поколінню майбутнього поточне значення виразів «іноземний агент», «громадянська ідентичність», «російське козацтво», «загроза національній безпеці» тощо. Ворогами дітей окупованої Луганщини стають борці з кремлівським загарбницьким режимом. У Сєвєродонецьку, за словами очільника області, окупанти оприлюднили чергове оголошення щодо націоналізації порожніх квартир ще у 2 багатоповерхівках. У власників є 30 діб, аби звернутися з паспортами РФ і документами на право власності російського зразка. Хоча вони навіть і при бажанні й можливості, каже Артем Лисогор, навряд чи встигнуть все це оформити. Націоналізація по-російськи.
На Донеччині росіяни поранили 4 мирних жителів у Красногорівці, Українську, Нью-Йорку і Дружківці. Такої інформації від очільника тамтешньої обласної військової адміністрації Вадима Філашкіна. У тимчасово окупованому Маріуполі, що на Донеччині, ранок почався не з кави, кокієто хлопки над об'єктами окупантів зафіксував рух спротиву. За попередньою інформацією, у районі заводу Ілліча відпрацювала протиповітряна оборона ворога. У Маріуполі також прибирають скандальний мурал із дівчиною, на яку падають ракети НАТО. Містяни кажуть, що це викликано аварійним станом будинку. Раніше тамтешні мешканці скаржилися, що усі стіни 9-поверхівки просто у дірках від російських снарядів. Людям не захотіли робити ремонт, а вирішили прикрити недоліки муралом, але шматки фарби почали відлущуватися разом зі стіною. До Часового Яру тим часом переходимо, міста, на яке продовжують наступати окупанти. Росія зазнає великих втрат у боях за Часів Яр. Про це пише естонська розвідка. Українські сили оборони потребують підтримки своїх західних партнерів. У пріоритеті брак боєприпасів. Однак незапланованого відступу Збройних сил України або прориву лінії фронту не спостерігається. Донецький напрямок, кажуть естонці, залишається основним напрямком наступальних дій Російської Федерації. Там зосереджена помітна частина окупаційних військ. Естонська розвідка не очікує швидкого захоплення Часового Яру, оскільки місто має потужні оборонні укріплення, тож окупанти зазнають великих втрат у боях. До Харківщини переходимо. Маємо свіжу інформацію від очільника області Олега Синігубова. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів цього регіону – Синьківка, Петропавлівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнав населений пункт Сенькове. 20 квітня, 0 годин 38 хвилин, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Слобожанське. Внаслідок обстрілу під завалами в господарчій споруді знаходився чоловік. Проведено аварійно-рятувальні роботи, чоловік без травм. За минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського району евакуйовано 60 дітей з родинами. Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 26, Липецька громада – 30. Зранку окупанти влучили в 9-поверхівку та приватний будинок у Вовчанську. Це на Харківщині. Один чоловік загинув, а 60-річна жінка зазнала поранення, кажуть в ОВА. Наслідки чергового терористичного акту від росіян зараз можете бачити на екрані. Виглядає жахливо, виглядає у стилі російських загарбників. У Дніпрі тим часом завершили аварійно-рятувальні роботи. За попередніми даними очільника Дніпропетровської обласної ради, загинуло 8 людей, ще 34 там отримали поранення. Безпосередньо унаслідок удару по багатоповерхівці у Дніпрі постраждали 24 особи, а 3 людини загинули. Двоє людей, дітей загинуло, ще одна дитина отримала поранення, хоча раніше повідомляли про 3 загиблих дітей. Пізніше у Дніпропетровській ОВА пояснили, що 6-річний хлопчик, поранений на Синельківщині, був у вкрай важкому стані, але його вдалося доставити до обласної лікарні. Наслідок атаки пошкоджені ще 5 багатоповерхівок і 2 приватні будинки, 3 навчальні заклади, 7 адміністративних та офісна будівлі, ринок, магазини і торговельні павільйони, готель, СТО, а ще майже півсотні авто. Потрощена інфраструктура міста. Відтак, сьогодні, 20 квітня, у Дніпрі день жалоби за загиблими від російських ударів. І до півдня з вами рухаємося далі, адже під ранок 20 квітня вибухи пролунали у Запоріжжі. Перший такий зафіксували о 4:54 за хвилину після того, як у цьому регіоні оголосили повітряну тривогу. Очільник тамтешньої обласної військової адміністрації Іван Федоров повідомив, що по області зберігалася загроза швидкісних цілей. Вже о 4:57 повідомили про повторний вибух у місті. Також вранці було гучно і в Одеській області. Ворог застосовував для атаки по регіону керовані авіаційні ракети. Тоді Сили оборони Півдня України ефективно відпрацювали по ворожих цілях. Втім, вже о 6:45 для області знову залунав сигнал тривоги. Перед цим в Одесі пролунали вибухи. У місті після гучних звуків з'явився стовп чорного диму. Очільник Одеської ОВА згодом уточнив, що на світанку Сили протиповітряної оборони збили 2 ракети Х-59. Потім російські війська атакували Одесу балістикою, внаслідок чого уражено об'єкт інфраструктури.
На Херсонщині тим часом російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та два приватні будинки. Були зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури та газогін. Виток газу перекрито, пожежі та загроз немає. Через російську агресію одна людина загинула. Я нагадаю, напередодні серед ночі російські війська масованим вогнем накрили Дніпровський район Херсона. Окупанти били по приватних будинках та багатоповерхівках. Внаслідок обстрілів в оселі містян зазнали пошкоджень. У середньому стані тяжкості до лікарні доставили двох жінок 41 та 48 років. У них діагностували вибухові травми та поранення кінцівок. 65-річному чоловіку, який отримав поранення обличчя, лікарі надали медичну допомогу на місці. Ще було три вибуха, мені так кажеться. Раз був менший, може далі був, потім другий був ближче, а третій був вже конкретно так ударило, що я чую, вже сокла посипалися. Стукало, що тут повністю стекло, все випало. Балкон, на балконі там теж все нам покорочено. І тут і двері розбиті. До роботи наших спецпризначенців переходимо далі. Служба безпеки у взаємодії з урядом та керівництвом одного зі стратегічних заводів Харкова зірвала спробу росіян отримати новітні технологічні розробки України у галузі паливно-енергетичного комплексу. У результаті спецоперації на Харківщині нейтралізували ворожу агентурну групу, яка намагалася передати в Росію таємну документацію з місцевого стратегічного заводу. Серед затриманих очільник конструкторського бюро та заступник керівника цеху промислового підприємства. За даними слідства, ворога цікавили схеми, креслення та інструкції з виробництва парових турбін, а також комплектуючих до них. Такі турбіни не виготовляються в Російській Федерації, а до початку російської агресії проти України вони безперебійно закуповувалися на харківському підприємстві. Наявні в Росії агрегати майже вичерпали свій ресурс і гостро потребують заміни чи капітального ремонту. Як встановило розслідування, керівником агентурної групи російської розвідки був мешканець Харкова, колишній бізнес-партнер місцевого заводу. За вказівкою окупантів, їхні поплічники мали викрасти потрібні документи, відцифрувати їх та в електронному вигляді передати до РФ. Під час обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів вилучено технічну документацію, телефони, ноутбуки, планшети та флеш-носії із доказами злочинів. Крім того, організатора агентурної групи виявлено понад 5 мільйонів у гривневому еквіваленті, який він, імовірно, отримав за співпрацю з агресором. В разі слідчі Служби безпеки повідомили фігурантам про підозру за статтею 111 Кримінального кодексу України. Вона стосується державної зради, вчиненої в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб. Затримані перебувають під вартою без права внесення застави, їм загрожує довічне позбавлення волі. Центр протидії дезінформації тим часом повідомляє про фейки та ІПСО, що їх розповсюджує ворог. У співпраці з головним управлінням розвідки тамтешні експерти зафіксували інформаційні загрози «Ухилянт» і «Майдан-3». У співпраці з СБУ центр виявив 365 ворожих телеграм-каналів, 65 ворожих акаунтів у соцмережі «Х», «Твіттер» та мережу з 83 ворожих тікток-каналів. Наразі 200 ворожих ютуб-каналів та 24 тікток акаунти є заблокованими. Також було виявлено мережу з 24 сайтів «Правда», які РФ створила для пропаганди на країни Європи. Спільно з осінтагенцією «Мольфар» досліджено кампанію з дискредитації родини президента України американськими медіа та іншими. Робота центру над виявленням та протидією інформаційним загрозам триває. Ну, а далі ми з вами повертаємося трохи у день напередодні і поговоримо про втрати окупантів безпосередньо у тих бортах, які тероризують Україну, які здіймаються у небо для того, аби випускати ракети на українські міста і села. Але детальніше усе обговоримо із нашим гостем. Авіаційний експерт Костянтин Криволап уже є з нами на зв'язку. Пане Костянтине, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого етеру. Вітаю, радий бачити.
Пане Костянтине, Збройні сили оборони та Головне управління розвідки напередодні збили російський бомбардувальник Ту-22М3. І це перше збиття такого борта з часу повномасштабного вторгнення. На вашу думку, як ми можемо оцінити таку втрату для окупантів? Ну, по-перше, це така дуже серйозна емоційна, психологічна втрата. Там не стільки мова йде про ці літаки, тому що їх там залишилось, там ГУР повідомляє, що там було їх спочатку 40, верніше там, за бухгалтерським обліком на початок гарячої фази було близько 60, але це бухгалтерський облік. А фактично їх там було близько 40, які там ще стояли на крилі. А зараз їх там після там кількох уражень там на аеродромах, і це перше ураження в повітрі, їх там залишилось там за розрахунками ГУР, я їм повністю в цьому питанні довіряю, їх там залишилося десь 27. І ну, це серйозна втрата, тому що їм там ці літаки входять до відомої тріади російської: стратегічна авіація, підводний флот і флот. І з цієї тріади одна, так би мовити, не зовсім відповідає умовам. Тому що Ту-95 МС, ми знаємо, в якому вони стані, їх там залишилось близько 20 машин. Ту-160 взагалі там не літають, вони там три машини намагаються модифікувати. Там в грудні 22-го вони там щось, навіть Путіна посадили, і політали з ним, або там щось схоже на Путіна. І на цьому там 160-ми все закінчилося. Тобто це серйозно, це не те, що просто так щось вразили. І тим більше цей літак, який ніс на себе Х-22, ці страшні ракети, дурні, неточні, дуже грубі. І вони були вражені, це серйозно. От, пане Костянтине, коли напередодні російські мілітарні блогери почали говорити про ось це збиття, звісно, на початку вони збиття збиттям не називали і говорили про те, що це технічні несправності. Якщо ми відкинемо загалом ось цю їхню найчастішу пропагандистську версію, це не українські сили оборони, це несправності, це ми взагалі самі свій літак добили, вони чомусь вважають, що так, не знаю, ефект у них буде легший, і те, що літак просто впав, це у будь-якому випадку, мені здається, погано, але російські блогери так не думають. Тим не менш, як гадаєте, чи справді зараз є певні технічні несправності у російських літаках, і чи справді їм важко зараз обслуговувати свої борти, тому що санкції є, не всі ефективно, але все ж таки низка з них працює, і запчастин до деяких бортів справді не вистачає? Ну, тому їх і стало, там зараз залишилось там 27, ну там 3, там, які ми там пошкодили і збили, але 10 літаків пішли на канібалізм, схоже на те. Тому і санкції на ці старі машини, може, не так впливають, вони просто впливають на весь економічний, там, скажімо, розрахунок росіян. Ці літаки виготовляли Казанський завод імені Горюнова, який, до речі, там зовсім недавно, там пару днів тому, був атакований нашими безпілотниками. І там на тому заводі вже нічого не виготовляють. Вони не зможуть виготовити нові ані Ту-160, ані Ту-22, оці М3, які літають. Вони там тільки проводять регламенти, ремонтують їх там потрохи, займаються канібалізмом, але це все, що вони можуть зараз зробити. Ну, десь так. Пане Костянтине, якщо ми перейдемо до ситуації на фронті, звісно, ми дякуємо нашим силам оборони за те, що вони продовжують провадити такі операції навіть в тилу ворога, тому що напередодні це сталося на території Російської Федерації, нашим глядачам нагадаю. Але зрештою, якщо подивитися зведення від Генштабу, від різних бригад окремо, то ситуація залишається пекельною для українських сил оборони, зокрема на сході нашої країни, де росіяни можуть випустити на одне місто то число по кілька десят кабів, тобто керованих авіаційних бомб за день. Ну і ми знаємо, що піковою ситуація була в Авдіївці, де от 6 десятків летіло на місто, допоки там ще перебували українські сили оборони. На вашу думку, що потрібно зараз для того, аби захистити українські сили оборони, аби захистити українські населені пункти від кабів, які вороги скидують щоденно?
Ну, саме потужний засіб ППО – це все ж таки літаки, ну, за виключенням балістичних ракет. І якщо ми отримуємо F-16, то ця ситуація буде дуже покращена. Вони будуть просто відганяти ці Су-34 і Су-35. І тому росіяни, розуміючи, що це вже зовсім скоро повинно статися, вони використовують це вікно можливості для того, щоб нанести зараз максимальне ураження. І в тому числі, коли вони б'ють цими ракетами 122-го, ці ракети Х-22, які там протикорабельні з 70-х років виготовлення, то це просто тероризм, це просто намагання психологічно нас подавити, визвати там страх, паніку, розпач і таке інше. Ну, треба триматися, все буде правильно, все буде так, як треба. Все ми цього ворога теж подолаємо. Як казала колись Лесі Українка, контра спемсперу, але ми з вами, зрештою, говоримо у дуже важливий день. День, коли американський конгрес має проголосувати або не проголосувати. Ми наперше сподіваємося за військову допомогу. Тож сподіваємося, що буде оте наше добре десь попереду. Я от, пане Костянтине, хотіла спитатися, як ви для себе оцінюєте ось темп передачі Україні західних винищувачів F-16? Очевидно, прогнозувати, коли вони будуть в Україні, ми з вами не будемо, тому що це достатньо невдячне діло, та й зурочити не хотілося б. Але загалом ось та підготовка, яку вже пройшли українські пілоти, ось та підготовка, яка і надалі триває в різних країнах, і ті хороші відгуки від різних посадовців з різних країн, від американських, від бельгійських, які добре оцінюють успіхи українських льотчиків, наскільки це важливо і наскільки це допомагає нам інтегрувати наші сили оборони от в цю західну систему озброєння? Ну, по-перше, треба розуміти, що просто підготувати пілотів і посадити їх в літаки – цього недостатньо. Треба підготувати свою інфраструктуру. І у нас там були затримки серйозні, тому що ми кошти витрачали на те, щоб купувати, грубо кажучи, снаряди, а не займатися інфраструктурою для літаків. Чому такий розклад? Тому що самі літаки передаються як військова допомога. Тобто це безкоштовна поставка. А от сама інфраструктура, обслуговування літаків – це вже наша справа. Крім того, дуже серйозно треба підготувати весь технічний персонал. Тому що там на обслуговування після однієї години польоту F-16 потребується 16 годин обслуговування його. Це різні спеціалісти, вони роблять кожен свою справу, але це досить значна кількість технічних фахівців, які цим займаються. Ну і от я вам, що завтра нам там поставляють F-16, а у нас нема захисту наших аеродромів тими ж самими системами Петріот. Це росіяни вже там намагаються знищити все, що може бути схоже на інфраструктуру для F-16. Але без Петріотів, без серйозної багатоешелонованої системи захисту саме аеродромів, там нічого хорошого бути не може. Тому треба спочатку це вибудувати, отримати, підготуватися, потім вже запускати F-16. Ну і крім того, якщо ви звернули увагу, то це знищення систем, радіолокаційних систем дальнього спостереження НЕБО-У, і там в Брянській області, потім там в Мордовії знищили цей контейнер. Це все намагання росіян, в тому числі, бачити наш повітряний простір, тому що після втрати А-50 у них так не дуже гарно виходить там слідкувати за тим, що ми робимо на своїй території. І я так думаю, що це була саме підготовка, зачистка, скажімо, систем, які можуть спостерігати за нашим повітряним простором. І це, ну, така вдала спроба була. І це, я так думаю, що це підготовка з нашого боку тієї ж самої інфраструктури, яку ми хочемо закрити, щоб росіяни не розуміли, що ми будемо робити, як ми будемо ховати і працювати взагалі з F-16-ми.
От, пане Костянтине, на завершення нашої з вами розмови, українські сили оборони збили російський бомбардувальник Ту-22М3 у повітрі, і це не всі успіхи за отой початок 2024 року, зокрема, на півдні збивали велику кількість бортів, серед яких А-50, про це взагалі мілітарні оглядачі з-за кордону писали з великим захопленням і здивуванням, що в Україні вийшло таке зробити. На вашу думку, щоб таких збиттів було більше, щоб Україна могла не тільки досягнути паритету, отримати далекобійне озброєння, так, а могла от нищити ворожу авіацію, що потрібно, на вашу думку? Ну, по-перше, ніхто точно не знає, як був збитий А-50У останній, так, крайній. І хоча в нас є офіційне повідомлення там і нашого ГУРу, і очільника ППО, що збити це було С-200, я вважаю, що це в даному випадку це не важливо. Головне, що у нас є засіб ураження, який росіяни, думаю, не розуміють, який це засіб ураження. Хай це буде С-200, хай це буде бозна що, головне, що воно знищує. Що такий засіб ураження вже неодноразовий, не випадковий. І хочу ще зазначити, що ми вперше змогли збити Х-22, тому що вона... Ці ракети ми раніше не збивали. Вони там не били по Києву. Ну, це аеробалістична ракета. І тому збивати її взагалі, може Петріот сам вті. Але ми показали, що при деяких умовах, коли у нас правильно розташовані в потрібних місцях там системи, наприклад, там на САМС АІСТ, то в цих містах, коли ця аеробалістична ракета з високої фази польоту спускається на землю, вона притормажує, там вона літає близько 4,5 махів, а коли вона вже повертається на землю, то це 2-2,5 махи. І тоді саме такі ракети на САМС, АРІСТІ, там щось інше може бути, вони ці ракети дві знищили. Хоча 4 пройшли в тих місцях, де у нас не було таких засобів, на жаль. Ну, згідно з вами у тому, що деякі деталі залишаємо в таємниці і на офіційному рівні, і на рівні розмов, для того, аби у ворога було ще більше таких неприємних сюрпризів, принаймні на них сподіваємося і на українські сили оборони покладаємося. А вам, пане Костянтине, я дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час для нашого етеру. Костянтин Криволап, авіаційний експерт, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію у небі над полем бою говорили разом із вами. А зараз до важливих новин ми з вами повертаємося і поговоримо про Вінниччину. Я нагадаю, що там невідомі розстріляли поліцейських і в Україні ввели план перехоплення. Ну і зрештою з'являлася різна інформація. Давайте підсумуємо ту офіційну, яку маємо станом на зараз. По-перше, підозрювані особи у вчиненні злочину на Вінниччині уже понад рік не мають стосунку до 28-ї окремої механізованої бригади та проходять службу в іншій військовій частині. Про це заявили у силах оборони Півдня. А по-друге, інформація про затримання підозрюваних у вбивстві 20-річного поліцейського на Вінниччині не підтверджується. Про це повідомляють різні медіа, нападників продовжують розшукувати, ми чекаємо на детальнішу інформацію. Я нагадаю, що кількома годинами раніше в 28-й окремій механізованій бригаді офіційне повідомлення дали, там заявили, цитую, що дві особи, яких розшукують, не є військовослужбовцями 28-ї окремої механізованої бригади, хоча саме така інформація з'являється на просторах інтернету, спростування офіційне є. Спростування офіційне від частини також є, тож тепер сподіваємося на детальну інформацію вже від правоохоронців. І давайте собі нагадаємо деталі цієї справи, яка трапилася вночі. На Вінниччині невідомі розстріляли поліцейських. Вночі у Гайсинському районі двоє невідомих чоловіків відкрили вогонь по поліцейських. Один правоохоронець загинув, а другий поранений. Працівники поліції під час комендантської години зупинили для перевірки невідомий автомобіль темного кольору. У машині перебували двоє чоловіків. Під час перевірки багажу авто вони напали на патрульних і відкрили вогонь по правоохоронцях. Від отриманих поранень загинув 20-річний поліцейський. Його напарник поранений.
За даними ЗМІ, чоловіки були на темному Сузукі Гранд Вітара. Кадри з начебто підозрюваними швидко з'явилися у мережі. Чоловіки вийшли на заправці, один із них костюму кольору хакі, інший в чорному. Ці відео, зокрема, поширюються і для того, аби якомога швидше розшукати зловмисників, ну і для того, аби українці, небайдужі і, зрештою, правоохоронці, можливо, в інших регіонах, змогли розшукати ось цю автівку і цих двох людей. Ігор Клименко, очільник Міністерства внутрішніх справ, уже прокоментував подію. Далі зацитую частину його повідомлення. В якому стані та з якої причини виправдання цьому злочину немає і не може бути. Стрільців необхідно знайти та затримати. Вони мають відповісти за всією суворістю закону. Ну і я також нагадаю, що загиблий під час нічного нападу поліцейський 20-річний Максим Зарецький. Із 21-го року він навчався у Національній академії внутрішніх справ та півтора року служив у секторі реагування патрульної поліції. Без єдиного сина залишились батьки чоловіка. Його описують як патріота, надійного товариша, сумлінного та відданого правоохоронця. Я також нагадаю, що оприлюднили записи з відеокамер, з нагрудних відеокамер патрульних. І от шматок цієї розмови я пропоную нам зараз послухати. Тривати? Да. Щас. Папа, за те і ножика подай. Це батько з одні, в одній частині з батьком? Так, 58, далі. Бачите, після цієї перевірки багажного відділення автівки, яка так і не відбудеться, один із підозрюваних, той, якого ви щойно бачили на відео, напав на правоохоронця із кулаками, згодом пролунали постріли. Ну і далі ось цей патрульний все ж таки намагався добратися до машини. Я також нагадаю, що поранені двоє поліцейських, один із них загинув, а другий поранений, однак поки що інформації про його стан немає. Відомо також, що за фактом злочину правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 348 Кримінального кодексу України. Вбивцям загрожує до 15 років за ґратами або довічне ув'язнення, але наразі їх розшукують. Я також нагадаю, що зловмисники представилися батьком і сином. Вони мали на собі символіку українських сил оборони. І нагадаю, що в мережі поширюється різна інформація щодо них, але не підтвердилася причетність до 28-ї бригади. І з нею вони стосунку не мають упродовж останнього року і служать в іншій частині. Тож чекаємо на подальші деталі розслідування і затримання зловмисників. А ми з вами на завершення етерної години перейдемо трохи на міжнародну арену і поговоримо про культурні події, які там відбуваються, але які мають величезне значення для того, аби світ знав, продовжував пам'ятати про злочини Російської Федерації, які такоїть на території України і намагається виправдати це денацифікацією, демілітаризацією, десатанізацією навіть була і защитою русскоговорящого населення. Але давайте із хорошої новини розпочнемо. Понад 1 мільйон доларів для головного управління розвідки. Балетна прима Катерина Ханюкова з фондами DEF-DEV і KSE Foundation зібрала допомогу розвідникам. Цього тижня під час благодійного балетного вечора Національній опері український бізнес і приватні благодійники інвестували у місії боротьби головного управління розвідки – 1 мільйон 177 тисяч доларів. Захід відбувся за підтримки провідної солістки англійського національного балету. Ініціатива отримала назву «Сила мистецтва» – інвестиції в ліквідацію. Усі зібрані у її межах кошти будуть спрямовані на зміцнення бойових спроможностей ГУР Міноборони України. Мистецтво – це відображення сьогодення. Наше сьогодення – це війна. І найбільша користь, що я можу приносити своїм мистецтвом – це допомагати армії. Ворог має бути знищений, і для мене це честь мати можливість допомогти у здійсненні цього, сказала Катерина, провідна солістка англійського національного балету. Це, бачите, приклад для тих, хто говорить, що мистецтво поза політикою і всяке таке. Маємо хороший приклад, що ні, і митці є голосом у світі тих, хто страждає від неспровокованої війни агресора,
усі наші підрозділи, усі наші хлопці і дівчата щодня роблять все можливе, а іноді й неможливе для того, аби наблизити перемогу України. Віримо, що спільними зусиллями ми зможемо досягти найвищої планки, найвищої мети нашої перемоги, зазначив представник Головного управління розвідки Міноборони України Євгеній Єрін. Команда «20 днів у Маріуполі» тим часом привезла переможну статуетку «Оскара» в Україну. Їх зустріли напередодні у Києві на пероні. Команда висловила вдячність українцям та відзначила важливість підтримки бійців та медичного персоналу. Фотографії та відео з Маріуполя допомогли людям знайти своїх рідних поза містом. Режисер та його команда висловили сподівання на звільнення Маріуполя та покарання воєнних злочинців. Разом із Мстиславом Черновим додому повернулися продюсерка Василіса Степаненко та фотограф Євген Малолєтка. Творці переможної стрічки привезли також нагороду «Бафта». Раді повернутися в Україну. Ми відчували підтримку українців. Це те, що не встигли сказати зі сцени кінопремії, кажуть автори оскароносного фільму. Я ж нагадаю, цього року документальна стрічка «20 днів у Маріуполі» отримала Оскара. Творцями цього документального фільму є український журналіст Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Після облоги Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення вони були єдиними представниками ЗМІ, які залишилися у місті. У лютому та березні 22-го року протягом 20 днів журналісти документували злочини російських терористів проти цивільного населення, бомбардування, голод, холод, численні втрати. Мстислав Чернов виступив на сцені «Оскара» з промовою. Режисер розповів про перший для України фільм, який отримав найпрестижнішу кінопремію. Краще б цього фільму не було. Але він є, і тепер ще більше людей дізнаються про злочини росіян, адже фільм «20 днів у Маріуполі» вийде на Netflix. Прем'єру запланували на 21 квітня, тобто вже завтра, у неділю, його можна буде переглянути на цій стрімінговій платформі. Якщо знаходите в собі сили подивитися стрічку, вона вже доступна на різних українських сайтах з платним доступом до перегляду. А в соцмережах ви також зможете за тегом «20 днів у Маріуполі», зокрема англійською, знайти відгуки іноземців, які передивляються цю стрічку. Вони дуже щемливі і вони дуже важкі, так, тому що, можливо, хтось з іноземців, кому на очі трапився цей фільм. Я нагадаю, що для американської аудиторії, здається, якщо я не помиляюся, він був доступний просто на Ютубі. Здавалося, що це просто сухий документальний фільм, але ні, він не може не розчулити, він не може не прийняти, він не може впитися в серце і в душу. Те жахіття, яке Україна переживає в 21 столітті, те жахіття, яке несе у світ Російська Федерація, країна-агресорка, країна-терористка і країна-гній, яка на міжнародній арені продовжує прикидатися визволителькою. Але от, зокрема, у кадрах документальної стрічки можна побачити, що це визволення, це хіба що знесення з лиця землі українських населених пунктів. Такою от виявилася наша ефірна година, не веселою, але часи у нас такі. Зараз повномасштабне вторгнення Російської Федерації, час, коли мусимо продовжувати боротися проти агресора і не маємо у жодному випадку опускати рук, тому що є ті, хто кожного дня робить усе можливе і неможливе для того, аби наша країна встояла, і вони точно рук не опускають, це українські сили оборони. Тож, наше головне завдання, навіть наш обов'язок зараз у сучасних реаліях – підтримувати їх, як можемо і чим тільки можемо. Це фізичне волонтерство, плести сітки ще ніхто не відміняв, це важливо у будь-яку пору року. Дякувати військовим, спілкуватися з ними, брати участь в ініціативах, де їх можна послухати, де з ними можна поговорити, це дуже і дуже важливо. Ну і найважливіше, напевно, на жаль, що це найважливіше зараз, це донати, це фінансова підтримка українських сил оборони, там, де не може держава, або там, де є от затримки з міжнародною допомогою. Про це ми з вами, до речі, наступної години будемо говорити. І про один із таких зборів хочу вам зараз розповісти. Це потреба в бусі для спецпідрозділу «Чорний Орел», який належить до 28-ї бригади. Зараз ці бійці працюють на пекельному бахмутському напрямку. Це часів Яр і Курдюмівка. Ми з вами говорили цієї години і
розглядали, якою насправді жахливою, пекельною там залишається ситуація для українських сил оборони, але вони стоять і дають відсіч агресору, як можуть і чим можуть. Цей бус потрібен для аеророзвідників. Вони літають на доволі специфічних бойових пташках, назвімо це так. І їм потрібен такий бус, аби вмістилося все необхідне, щоб передавати вітання окупантам. Неприємні вітання, звісно ж. Ну і автівка потрібна надійна для того, аби не підвела, коли потрібно швидко згортатися і їхати. Ми з вами знаємо, що надійна автівка на полі бою – це врятовані життя українських захисників. Тож я закликаю вас приєднатися до цього збору. 250 тисяч його ціль, але ми з вами зібрали уже 40% цієї суми. Якщо ми говоримо про цифри, то це 100 тисяч 916 гривень, але я дуже і дуже сподіваюся, що сьогодні нам вдасться перетнути Рубікон, перетнути половину. Я знаю, всі відчувають себе втомлено, всі відчувають себе важко під час повномасштабного вторгнення. Світло в кінці тунелю чомусь блідне, а не стає яскравішим, але не забуваємо, що воно залежить перш за все від нас. 24 лютого 2022 року показали, що ми потрібні тільки самі собі, тому що допоки просили зброю, допоки просили закрити небо, світ стояв і дивився на те, як виглядатиме російсько-українська війна і чи триватиме вона 3 дні, як анонсував російський диктатор Владимир Путін. Виявилося, що ні, зброя надійшла, але зрештою нашу країну втримали люди, втримали добровольці, які вирушали на фронти захищати землю, захищати нас із вами від ворога. І зараз мусимо повсякчас їм показувати, що вони за нас там, а ми за них обов'язково горою, надійним тилом будемо тут. Дякую вам за кожен ваш внесок, який ви робите на збір 24-го каналу, який, до речі, можете відвідати за QR-кодом, що зараз доступний на екрані, але також дякую вам за те, що долучаєтеся до інших зборів, які бачите у себе в стрічках соцмереж, про які чуєте від рідних, знайомих, від великих фондів. Кожна гривня – це дуже і дуже важливо. Дякую вам і за те, що були зі мною цієї етерної години. Зараз наша традиційна, справді невелика перерва. Після неї повертаємося до студії обговорювати найважливіше. Тож не перемикайтесь.